Давай. Давай спочатку без. Угу. Дякую. О, так супер. Того, як влаштована кабіна водія двокабінником, це щось неймовірне. Ну, а зараз ми їдемо в Флоренцію. А я буду... Антоха буде монтувати, а я буду вчити чешську мову. Доброго ранку. Привіт. Так, то... фільмуємо відео. Для проєкту інтернетового. То я питаю, коли... чи можна буде... З вами до Верони? Я? Ага. Так, то... Антоха, можна стати якийсь папірець? Зараз? Ні, потім. Ну. То потім запишемо вашого телефона, коли що. І дамо своєго, коли будете знати, то може СМС. Але коли ми будемо знати, то теж може СМС вам дошлем. Я. Ну. В контакті. Це напишемо. Так. Я на вас почекам там, іди. Так, альбо ми почекам на вас, то... І ранкова зарядка з Анатолієм Ковалем. Два, три, і раз, два, три. Повторяємо. Давай, ходімо. Закончили. Кожне рано в Італії давав си круасан з шоколаду. Круасан. Ага. Чехи в Італії. Так. 7:30 ранку, а ми вже 3 години як не спимо, а їдемо в напрямку Флоренції. Дуже комфортно їхати у вантажівці, коли тут є розетка, можеш показати, і можна працювати паралельно. От, з цього ранку подорож Ukrainian переключається на режим долання відстані, і з нами сталося, власне, те, про що мріють ті автостопники, які накеровані не на дослідження міст, а долання відстані. Ми познайомилися із дальнобійником, який нас відвезе до Флоренції, а потім ще далі до Верони. Ось, і, можливо, навіть день або два ми будемо подорожувати разом з ним. Отже, це є Радик із Чехії, і з ним ми подорожуємо по Італії. У нас тут є кавоварка, у нас тут є холодильник, і я взагалі не нарікаю. Вже коли матимемо нагоду, то купимо піцу, хоча я не знаю, піца о 5 наче відкривається. Але ми зробимо... Ну точно буде той час доби, коли ми зможемо купити піцу. Так, тобто... Неважливо де. Неважливо де, ми хочемо купити кілька пачок справжньої італійської піци і потім вирушимо до Верони. Так що... Ага. А і тут є заправка, так? Так. Ну, добре. Wow, would it fit? Yeah, it fits. Behind, yes. Maybe another way, you know, like horizontally. Маєш і мою? Ні-ні. Туди вже ні? Нагору, ту, одну назад, да? Cool. And another one here? Yep. Місто Фіренце, або для нас звичніше Флоренція. Ми зараз за 7 кілометрів. Потрапляємо сюди тільки на ранок, але з хорошим часом. Зараз ще нема 8 ранку. Ми зараз у Флоренції. Містечко невелике, дуже приємне. Як нам сказав водій, центр тільки пішохідний. Тут ви бачите ось таку приємну будівлю. Кафедральну церкву, і ми зараз шукаємо центральну пошту, котра знаходиться на вулиці Пелічерія. Візит на пошту у Флоренції. Трошки ліпше, ніж у Римі. Народ говорить принаймні мовами.
Я поговорив з одною касіршою французькою, випадково загнав їй боснійські марки замість євро. Вона, в принципі, сама винна. Ось, відправляємо звідси 8 листівок, всі красиві. Ой, ні, 9 листівок. Ми з Толіком так виконали свою норму туристичних речей у Флоренції, трохи піддались спокусі, і навіть Толік купив собі магнітик. Флоренція. Ще тільки 11 година ранку, а ми вже чимало чого встигли. І зараз, мабуть, вирушимо в невеличку пішу прогулянку просто так. Дійсно, є туристи, але їх небагато, це вам не те, що Рим. Дуже все тихенько, акуратненько. Люди говорять англійською, французькою, приємні книжечки, як Толік відзначив, всі дуже красиві листівки. Флоренція, респект. А тут ви бачите позаду мене площу П'яцца Марія Новелла. Як тільки ми з Толіком в'їжджали сьогодні вранці із таким смішним дядечком в Флоренцію, він нас підкинув до міста, то він сказав, що першим ділом треба піти сюди, на П'яцца Марія Новелла, і подивитись, тому що це саме красиве місце в цьому місті. І ми з Толіком тут пройшли, коли йшли і шукали собі пошту. А потім нам так сподобалось, що ми навіть йшли назад і побачили це ще раз. І показали вам. Напряму давай, напряму. Не звертаючи. На заправку по Google мапах. Вперед. Тут же вода. Тримай. Так, щоб його було видно. Єдине в мене, що мені дуже... Метром? А воно там два рва. Два рови. І то... То Антоха поліз. Єдин перетине. Якось побачить, що там. Трошки вправо. Нєшто намочив ноги. Трошка. І то дивиться, а там... Одну, леву. Одну леву, так. Отак. А то... Там за... За холмом... другий ров. Коли в три рази глибше, ніж... Чим є то. Я дуже розстроєний, Толік, як я вже тобі оголосив. Так, що не зазняли. Так. Лише з цієї причини не стоїш, що я весь виняю. Тому що я весь виняю, я досить щасливий. Хоч... Толік, нащо ти зламав водієві GPS? Я не ламав. Та ти там колупався 5 хвилин, щоб GPS. Ну, то я колупався, щоб не ламати. І що ти це скажеш? Що я можу сказати? Так. Чого? І як ми тепер і будемо їхати взагалі? Це стурна. Екшн. І екшн. Давай. О! Тако? Тако як учений, що з лазурами працює. Ну, то на піцу. Йдемо на піцу? Йдемо на піцу. У нас тут зібралась така мінімально слов'янсько-пострадянська туса. Тут є ми з Толіком, потім наш товариш по заправці з Литви. І потім є Радик, наш водій. Наш герой сьогоднішнього дня і епізоду. Ось, і я думаю, з походом в піцерію, нарешті Італія Гештальт завершився. Завтра, я думаю, ми з Толіком покинемо цю країну. Ось, а тепер ми сидимо тут, двоє українців, я ще в футболці Білорусь теж представляю. І дивимося італійське, вже пройшло, ну, якесь тупе шоу, типу 3-4 домашні відео. Ну, ми дуже сміялися сильно. Ось, так що піцца і Італія, це нам запам'ятається недовго. А я сьогодні єдиний прийняв душ, я ще сьогодні. Зараза! Жара на 17-го дня, правильно. Ми сьогодні поїдемо з Італії. Ну ти й тупиш. Так, я просто рахую, скільки у нас всього досі п'яс і виходить.
Гамлет італійська. Так.